Доброго мирного дня вам. Навіть медалька є. Нова міфічна, яку вчора прогнозував, а вона сьогодні трапилася. Вчора забрав останню. Олег, спасибі, уточнив це питання, коли сам подію закрив. Але також довго вагався брати ту останню або не брати, по причині взяти останню коштувало всіх босів. Забираємо цей пакетик. Ми, як ніколи, 27 пакетів відкрили. Для нас це щось, воно і зникло, але там було 27 пакетів. Це якийсь космос був. По босам, як і казав, останнє. Але дуже шкода виловів. Не знаю, що буду наступний раз робити. Приманки немає. Чому вони нам почали ставити джекпот абсолютно некорисний? Навіть джекпот вже до нуля опустився. Мітичний. Коли цей мітичний вже закінчиться? Завдання відкриті. Прохід відкритий. Прохід ні. Не відкритий, заблокований. Яка в нас там нова? Ця. Одні й ті ж самі назви. Одні й ті ж самі. Топ-локація по назвам риб. Одних і тих самих. Що тут подіє? Щось мені здається абсолютно ні про що. Поєдинки з'явилися. Медалька така собі. Незрозуміло. Рекорд. Виклики 2. Мушлі. Мушлі равликів. Давно мушлів не було. Дуель. Давайте дуель. Зайшов з великим запізненням. 1,5 години. За цей час вже деякі гравці закрили подію і забули за неї. Вчора рідкісна, та яка 7-го рівня була вчорашньої події, зайшла на 14 зірок сама по собі. Без суперзаряду, навіть не потрібно було. 45 з копійками там зайшов рекорд. Довго міфічної. Дуже багато пішло скарбів.
на міфічну. І суперник обіграв. Суперник має вже міфічну, скоріше за все. Так, 58, це вже так. Приманку. Міфічно. Гадаю, потрібно приманку брати на міфічну. Так, а в нас ще якась подія. Легенда Мілфи якось. 2 дні. А чому легенда? У нас в анонсі не було легенди. Це подія вихідного дня раніше була. Зараз вони чомусь її обізвали легенда Мілфи. Чому так? Мабуть, не потрібно задавати самі собі дурних питань, на які відповіді все одно немає логічної. Які там головні нагороди? Ні смайликів, нічого немає. Як зараз дуель зміниться? По суперникам. Так, не зрозуміло. По 10 то мало. Інколи робили нам дошку на міфічну, на нову. Можна було дотягти до 3-го рівня. Зараз 3-й рівень міфічної, це якась фантастика вже. Так, ну що в нас тут? 64. Різниця досить така. І суперник також непогано йде. 10 зірок. Незвичайно такий рекорд, скоріше за все, дало. Було б непогано з тих чемоданчиків, давали б нам приманки на вибір. Що в нас кланово? Вчора ми кланову так цікаво продули в 200 очків всього. 200 очків різниці. І в той же час не розумію, як ми взагалі її вигравали. Такі монстри. В першому клановому було 2 перших місця або 3 в суперників. І при цьому ми ще були перші. Після другого кланового вже стали другі. Жетони дають двічі. Елітна, як завжди. Елітна. І тут жетони дають. 3-й раз в першому отворі в квесті дають раннє цвітіння. Що воно таке? Ліцензію вимагають. Так, ліцензію не забуваємо. Добре. Гедотні власники гри нагадали за ліцензію. Потрібно забрати ліцензію. У нас там нова локація стартує на наступному тижні.
Давно не було нової локації. І вас вітає нова локація. Шістдесят 64. Дебело так. Сорок 42. Маловато як для такого суперника. По силі рівні, а суперник там може бути 300 плюс. Під 400 рівень. П'ятдесят. 100. І так мало. 56 елітно. Хоча б елітно витягти. Але дуже мало порівняно з минулим. Порівняно з рекордом дуже мало. Суперник зараз 70-80. К нову витягне. 160. 75. Хай тобі грець. А що там в легенді зарахувалося такого? Будь-який тип. Для чого вони вставляють ці додаткові локації? Також викачка. Так, не потрібно нам. Так, не потрібно нам закривати 10-й КП швидко. Бо всі можуть навіть не встигнути. Нехай йде як йде. Вісімдесят 84. Хай вам. В нас там є боси. Дивує така ситуація. Суперники майже ніякі. От як зараз у виклику. Але при цьому рекорди тягають. І постає питання, як таке може бути взагалі. Є. Хоча б другий рівень. Це вже про щось. Другий рівень. Все одно дуель потрібно закривати. П'ятдесят 59. Як відразу змінилися суперники після появи переманки самої. Четверту застосовувати. 61. 69. Суперники тягають по 75 плюс.
На другий рівень міфічної можна тягати 13 зірок. І це я обіграв. Суперник старіший за мене. Медальки старі. В квесті нам щось підсипають, не підсипають. Закрилося. Щось закрилось. Равлики. Гадав, елітна закрилася, там равлики. В першому отворі 4 рази дали жетони. Що у нас тут сьогодні в топ нагородах? Уявляю, як в топ гравців вже дерево прокачане. Жетонів там плюс хто зна скільки. У мене більш-менш, суперників там взагалі. Ну, таке собі щось. В квесті. «62». Сильний клан. Скільки зустрічаю суперників з цього клану, майже всі монстри якісь. На наступному тижні також можуть ліцензії нам підкинути якісь. Це стосовно сьогодні використовувати ліцензію міфічну, не використовувати, але я так ризикувати не буду. Краще нехай буде на нову елітна, але дуже малий рекорд. А ось цей рекорд більш-менш вже. 3-й рівень приманки 12 зірок, не 13. Цифра яка. І що ми видамо? Аватарка така. Криса. 183. Хай вам 3-й раз. Абсолютно неможливо виграти дуель. Навіть перший раунд, не кажучи вже за другий раунд. 60. Тупо злиття посилювача. Думка програвати, поки перший суперник не буде дуже з малими рекордами. Виграти перший більш-менш, а другий вже як пощастить. Бо це якесь жахіття. Це в мене четверта наживка, тому елітні так. От як відразу видно, сьогодні не накручені елітні. Сонечко. Мушля равлик. А равлик де з'їли власники гри. 5 разів в першому отворі дали жетони. 5 разів.
Десь тут ліцензія вже повинна бути. Перший раз нам так коробку дають за завдання. І знову 25 жетонів. Чому це вони так вирішили жетони давати? Або навпаки, іншого не давати, а спеціально давати жетони. Дивно, як тут ще жетонів немає. Дуелі вже себе показали, що тут поєдинки будуть. Незрозуміла така аватарка. Залишатися на четвертій. 44. Монстр. Монстр. 77. Рекорд повинен бути. Це ж вчорашній наш окунь, який вимагали 14 зірок. Дивлюся поєдинки. Це ж вони там писали, змінюють якось поєдинки. Подивимося, що вони змінять. В цілому суперник рівний мені. Можливо, якийсь рівноцінний підбір. Це мені не топ-гравець з гри попадає. В того міні або мімі є такий топ-гравець, просто топ. Давно його не зустрічав, але колись грали на одних рівнях. Ловить і не ловить. А суперник ловить навіть без посилювачу. Монстр закрив подію і на лайті закриває просто поєдинки, гачки закриває. От ще б десь нашукати дві приманки. Цікава така методика. Гиркою ловити рідкісно. Майже економно. Майже економно. Той суперник, не той суперник. Скоріше за все той. Так, той чемпіонат і хто зна скільки. Але рекорд якийсь не рекорд. Не дуже так.
По ліцензіям дуже схожий на того. Чемпіонати так 1700 плюс чемпіонатів, тут так. Повинен бути не слабкий суперник. 65. Що сказати? Що тут сказати? 73. Супер заряд. Хоча б так. Але може 10 разів ще обігнати. Потрібно закривати за обох приманок, там далі десь будуть завдання. Поєдинки за обох 100%. Та й 2 підряд повинні бути. Як також по-хитрому роблять, в першому отворі ставлять елітні зловити, а далі в отворах ставлять незвичайні просто зловити. Дуель. На які там ще завдання? 83. На другий рівень 85. Ну, схоже, я догрався вже. Де ще взяти одну приманку? Хто з нас скільки потрібно ще? Сонечко. Сонечка навіть. Це в наступному підозрюю отворі. Які у вас тут вже рекорди? А де ви приманок набрали, хлопці? 87 тягати. Можливо, у вас приманки десь. Відкрилася у нас нова подорож. Незрозуміла якась така. Нова, стара.
Подорож на подорожі. Ліцензія. Всього-навсього 3,5 тисячі перлин. Безкоштовно. А що це вони нас так радують? Змінили цей вигляд. Замість кодів нам дають такий подарунок. Тут також незвичайно вимагають. Дуель. Правильно було б взагалі спочатку дотягти до 3-го рівня, але з чим дотягувати? Дотягувати також потрібно чимось. Дуже-дуже довго викликами можна було. 45. Все, це не дасть. Це не дасть виграти. 2 підряд, так що в нього рідкісні такі. 5-ту спробувати. 74. Мало. Проти такого цікавого гравця Балотелі. 74 це ні про що взагалі. 85. Відразу він мені не сподобався, а тим паче медальки його не сподобалися. Медальки відразу сказали, що це такий, ну, буде, мабуть, такий початок з тими дуелями. Хай їм